Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти про 3 самих найсмачніших, а також найврожайніших та лежких сортів часнику. І почну я з самого незвичайного часнику, котрий має ось такий великий розмір, і називається він рокамболь. Коли тримаєш його у руці, то спочатку і не розбереш, це цибуля чи часник, тому що і насправді це щось середнє між цибулею та часником. Це його один зубок. В його головці може бути від 2 до 6 повноцінних зубків. Наприклад, якщо ми почнемо збирати ось цю голівку, то вийде десь щось ось таке величезне, як ви можете бачити. Діаметр цілої головки часнику може перевищувати 10 см, а вага цілої цибулини може бути від 300 до 600 грамів, а сам зубок в середньому 50-70 грамів. Але бувають і ось такі невеличкі зубки, а також головки часнику рокамболь. А це вже залежить від способу висаджування часнику, відстані між головками, також між рядками і в залежності від заглиблення самих зубків, а також і від поливів, і від підживлення. А саме про висаджування цього часнику ви зможете дізнатися у наступному відео, котре вже готується до виходу на моєму каналі. А також підписуйтесь, щоб наступного року не пропустити відео, як я буду підживлювати та доглядати за цим часником. Так як він надзвичайно великий, то такі зубки потрібно заглиблювати при висаджуванні його восени на глибину 10-15 см, щоб він не вимерз. А також відстань між самими зубками потрібна бути якнайменше 20 см, а відстань між рядками повинна бути не менше 30 см. Тоді він виросте дійсно великий. Тепер вам розповім про наступний сорт. Це голландська селекція. Зубки його виглядають ось таким чином, досить великі. Ось сама часничина, вона складається з 2 контурів великих зубків. Називається він месідор. В середньому в його головці 8-10 зубків, але головна його перевага, із-за якої її купляють та висаджують, це те, що його позиціонують як часник, котрий не стрілкується, не випускає стрілку. Але це не зовсім так. Цей часник стрілку випускає, але вона не така довга, як у звичайного часнику. А також наприкінці самої стрілки, котра вийде весною, насіння немає. Воно розташовується приблизно в 2 см від місця, де виходить стрілка над листям. Таким чином, цей голландський сорт, котрий позиціонують як часник без стрілки, все ж таки стрілку випускає, і обрізати її також потрібно, щоб збільшити розмір головки часнику. Про це я розповідав у минулих відео про вирощування часнику, а також наступного року вам ще раз нагадаю. Але ще одною його перевагою є те, що він добре зберігається. Якщо його зберігати на горищі, під ковдрами або рядном, де температура приблизно від 0 до плюс 3 градусів, він запросто пролежить до наступного літа. Також і як минулий сорт, про котрий я розповідав. Він також дуже лежкий. А ще у цього часнику дуже лагідний та приємний смак. Він не пекучий. Ну і останній сорт, про котрий я вам зараз розповім, це сорт під назвою Зорро. Є також іще один сорт, котрий дуже схожий на цей, під назвою Любаша. Але різниця між ними у тому, що цей сорт також не пекучий, лагідний та ароматний, на відміну від сорту Любаша, котрий я в цьому році висаджувати не буду. Цей сорт випускає стрілку, котру обов'язково потрібно вирізати. Середня вага зубка приблизно 15-20 грамів. Зубки величезні, як для такого сорту. Подивіться, ось головка, і як ви можете бачити, які великі зубки. Їх у головки буває від 5 до 7 штук. Наприклад, ось ця головка складається із 5 зубків. Вони набагато більші, ніж у минулого сорту, котрий я вам показував. А сама головка приблизно важить 30-40 грамів. Але якщо вірно її висаджувати, підживлювати, вчасно обрізати стрілку, то розміри можна збільшити. Також цей сорт дуже лежкий, якщо його зберігати при температурі від 0 до плюс 3 градусів, а таке зберігання, як я вже і казав, краще всього під ковдрами на горищі, а не в кімнаті або у підвалі. У кімнаті він швидко висохне, а у підвалі почне проростати, то при правильному зберіганні він пролежить до наступного літа, не підсохне і не буде гнити. І всі ці 3 види часнику добре підходять для консервування, а також з них получаються добрі пікантні соуси, і звичайно їх можна та потрібно
вживати у свіжому вигляді. Всі ці 3 сорти середньогострі і дуже смачні. Тому, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.